«Слуга народу» сьогодні вперше представила кандидатів-мажоритарників від партії, які балотуватимуться до Верховної Ради від Чернігівської області. Їх шестеро. За 205-м округом кандидат у народні депутати Олег Семінський. Він колишній керівник компанії «Нафтогазвидобування». 3 лютого 2012 року у Києві його викрали невідомі у масках. 3,5 роки він провів у заручниках. У інтерв'ю «Дзеркалу тижня» він сказав, що його викрадення ініціювали колишній друг і партнер, екс-народний депутат Микола Рудьковський і представники кримінального світу. Нині Микола Рудьковський затриманий у Москві за обвинуваченням у нападі на російське посольство у Києві у 2014 році. Я магістр управління міжнародним бізнесом, також я маю фах гірничого інженера з видобування глибоких покладів. Я володію вільно двома іноземними мовами – англійською і німецькою. Я маю відношення до підприємства «Тойота». Ми являємося офіційними дилерами в місті Чернігові. За 206-м округом кандидат у народні депутати – підприємець Антон Поляков. Він голова громадської організації «Український центр протидії злочинності та корупції», член молодіжної ради при Чернігівській міській раді. Я приватний підприємець, працюю вже 10-й рік. В мене будівельні інтер'єрні магазини в Чернігові. За 207-м округом балотується до Верховної Ради Максим Зуєв, керівник і засновник підприємства, яке займається брендингом. Про свій 207-й округ каже так. Це не простий регіон. А якщо ми говоримо о 207-му округі, як о найбільшому в Чернігівській області і взагалі, в принципі, в Україні, я слышу фрази, що це депресивний регіон, що це дно. І я задаю собі вопрос, як таке може бути в 21 веке, коли ми двигаємося в Європу, що 207 округ є просто, як люди говорять, богом забитим. 208 округ – кандидат у народні депутати Антон Панченко. Він підприємець, займається сімейним бізнесом. В бізнесі у нас завод по виготовленню покрівельних матеріалів в Березному Менського району. Займаюся я особливостями виробництва, маркетингу. За 209-м виборчим округом балотується нинішній генеральний директор медичного центру сучасної онкології Валерій Зуб. Раніше він двічі був депутатом обласної ради. У 2006 році балотувався від «Батьківщини», у 2010-му – від партії регіонів. У 2014 році був кандидатом у нардепи за 209-м округом. Програв діючому нардепу Олександру Кодолі. Наступного року йшов до обласної ради, вже у списках блоку Петра Порошенка. До ради не пройшов. Мій досвід вже більше 10 років. Я очолював одне відділення, вже більше 4 років я головний лікар. З недавніх часів генеральний директор нашого Чернігівського медичного центру сучасної онкології. Крім управлінської діяльності, я постійно займаюся громадською діяльністю. Починаючи з інституту, я очолював громадську організацію молодих медиків, потім створили таку організацію на рівні області. Був двічі головою комісії з питань охорони здоров'я нашої Чернігівської обласної ради. За 210-м кандидат у нардепи Дмитро Пахомов. Він депутат Прилуцької міської ради, раніше був членом аграрної партії. Я якраз є представником малого бізнесу, займаюся виробництвом сонцезахисних технологій, це жалюзі, вікна, в цій сфері. За списками партії «Слуга народу» у Верховну Раду балотується Павло Халімон. Він 55-й у списку. Та Сергій Гривко, він 114-й. Павло Халімон у 2015-му балотувався до обласної ради від партії «Наш край». Сергій Гривко балотувався до Чернігівської міськради від партії «Наш край» у 2015 році. Був консультантом міської організації цієї партії. Місцеві вибори, місцеві можливості, да, участі в місцевих виборах, вони тривалий час були певним соціальним ліфтом для молодих активних громадян, які хотіли щось змінити. 2,5 місяці команда Зеленського у Чернігові відмовлялася від коментарів телеканалу «ЮА Чернігів». Сьогодні нинішній глава штабу обласного осередку партії Павло Халімон пояснив, чому. Це була частина нашої політичної технології. І всі кандидати до останнього моменту не відкривали своїх прізвищ і свій намір про балотування до Верховної Ради. Певний захист був кандидатів від клонування, від
чорної кампанії, тому що вона теж активно розгорнута зараз проти низки навіть тут присутніх сидячих людей. Зараз ось буде відкриватись вже в найближчий час, вже більш таки, іще один волонтерський офіс під ці вибори. І у кожного депутата є своя команда, де вони будуть відкривати свої приймальні. На даний момент у нас в області більше 4 тисяч волонтерів, які допомагають нам, скажімо, просувати ідеї нашого президента. Ось що про кандидатів у нардепи каже координатор Комітету виборців України в області Володимир Андрійченко. Це зовсім нові люди, і їх популярність, їх відомість в місті в короткий такий термін, ну це досить ризиковано для партії. Найбільш відомий це Зуб, онколог наш, який користується популярністю, вже має політичний досвід. Інші кандидати, ну на жаль, це враження, що люди за місяць просто не зможуть себе розкрити і справжній потенціал. Зуб, наскільки я пам'ятаю, він і в 2012 році балотувався, тобто вже декілька разів він намагався потрапити до парламенту. Людина більш досвідчена, людина, яка працювала із політиками, тому, в принципі, він більш впевнено виглядає. Всі інші кандидати – це фактично нові люди або з громадського сектору, або взагалі невідомі люди для широкого загалу Чернігова, Чернігівщини.